Розкажу про смітник. У пошуках смітника Костянтин Яловий поширив на своїй фейсбук-сторінці промовисте відео. Голова постійної комісії Київради з питань екологічної політики прийшов центром міста, щоб з'ясувати, чи дотримуються державних санітарних норм та правил у столиці. Жуйку кинути нема куди. Так прокоментував серйозну нестачу сміттєвих урн. Зокрема, чиновник пройшов вулицями Велика Васильківська, Саксаганського, Жилянська, Антоновича, Пушкінська та бульвар Тараса Шевченка. Згідно із нормами та правилами благоустрою, відстань між урнами на тротуарах і вулицях має становити не більше, ніж 60 метрів. Втім, на деяких ділянках міста норму порушили майже втричі. Ну і проблему нестачі урн маємо нагоду обговорити з головою постійної комісії Київради з питань екологічної політики, автором відео Костянтином Яловим. Пане Костянтине, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, скажіть, будь ласка, ну після вашого обурення у відео, хотілося б запитати, а хто має контролювати розміщення сміттєвих урн відповідно до державних санітарних норм? Ну, по-перше, я впевнений, що це обурення не тільки моє, а ті багатьох киян, які гуляють по місту і бачать, що іноді те сміття, яке є в руках, нікуди діти. І ті норми, які є державною санітарною службою та правил благоустрою, ви чітко сказали, що не повинно перевішувати 60 метрів. А взагалі на перехрестях, кожному перехресті повинні також бути встановлені урни. Контролювати це повинно якраз комунальне підприємство, які є, функціонують в кожному районі, і відділи благоустрою, які повинні дотримуватись правил, щоб ті балансоутримувачі дотримувались правил. Як в разі невиконання цих правил, вони можуть, по-перше, робити припис, а в другому випадку вже накладати штраф. На жаль, штрафи дуже мізерні, приблизно 1700 гривень, і це якраз і дає змогу тим, наприклад, ресторанам або магазинам не встановлювати урни, тому що більше треба витрачати коштів на вивезення цього сміття. 1700 гривень штраф. 1700 гривень на сьогодні. Якщо немає урни. Якщо немає урни, якщо не виконано перший припис щодо встановлення такої урни, а другий раз вже накладається штраф. І, на жаль, ми бачимо, що в зв'язку з Євро-2012, коли, ми пам'ятаємо, були теракти в Дніпрі, тоді було з усіх вулиць міста Києва забрані якраз бетонні урни, тому що була, будемо казати, теракти, була проблема, але жодним чином влада міста, починаючи з 2012 року, не впливає сьогодні на те, щоб кількість урн збільшилася. Ми бачимо, що з'являються, наприклад, екологічні урни, ну, мається на увазі урни, які мають роздрібне сортування сміття, в нових парках, в нових вулицях, де відновлюються, але на тих вулицях, які є і в центрі, в першу чергу, міста Києва, ми не бачимо тої кількості урн, які давали би можливість тримати киянам, а також гостям міста, місто в, будемо казати, в красоті і в прибраному. Пане Костянтине, а ще можете пояснити причини, чому так сталося? Ну, з ресторанами більш-менш зрозуміло, а от чому в центрі смітників не знайшлося? Чи ви звертались кудись з цього приводу? Ну, я так розумію, що, можливо, до благоустрою ви вже встигли звернутися. Зараз вже написано мій депутатський запит новий, але на протязі цих декількох років звертався, і це, я впевнений, одна із головних проблем, яку чомусь виконавча влада міста Києва не вирішує, але, на мою думку, якраз, щоб місто було чистим, треба не тільки не смітити, але робити ті заходи, які б давали можливість людям викидати сміття в те місце, яке передбачено для цього. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Бажаємо всім нам успіху. Вам. Так, бажаємо всім нам за те, що привертаєте увагу до цієї проблематики. Успіху до боротьби в боротьбі за чисте місто. Костянтин Яловий, голова постійної комісії Київради з питань екологічної політики.